Марія Гнатик із Вінниці народилася із синдромом Дауна, та мама вирішила, що її донька буде жити звичайним життям. Маша навчається у звичайній школі. 6 років займається танцями та бере участь у різних конкурсах. А нещодавно вона стала переможницею міжнародного конкурсу краси у Чехії. Марія була першою дівчинкою із синдромом Дауна, яка взяла участь у подібному конкурсі. Але до Чехії вінничанка не їздила. Відзняла відео виходів для конкурсу талантів і відправила на суд журі. Маша стала переможницею відразу в 3 номінаціях – топ-модель, талант та найкращий рок-образ. Всі діти талановиті, незважаючи на свої особливості.